Найсучасніше лікування онкохворих дітей. Львівську лікарню першу в Україні включили в американський проєкт з лікування важких форм раку. Мова про західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр, який увійшов у міжнародний проєкт, який започаткував провідний американський центр з лікування раку в дітей, дитячий дослідницький госпіталь Святого Юди. Колеги зі США вже підписали зі львівськими спеціалістами договір про співпрацю, передає Західнет. Участь у цьому проєкті дозволить нашим лікарям мати доступ до реєстру онкохворих дітей в різних країнах світу. Будь-який час за потреби подивитися, як лікують те чи інше онкозахворювання за кордоном. А хворим дітям це відкриває можливість отримувати найсучасніше лікування. До слова, львівських дитячих онкологів колеги зі США запримітили на міжнародних конференціях і запропонували співпрацю.